Не було щастя, так нещастя помогло. Чи стосується це відоме українське прислів'я українських опозиціонерів, наметове містечко яких розібрали правоохоронці під Верховною Радою, ми з'ясуємо сьогодні. Це вечірній тепловізор. Мене звати Тарас Мокляк. І сьогодні в нас в гостях відомий український громадський активіст, журналіст, блогер Назар Приходько. Добрий вечір. Пане Назар, добрий вечір. Ну, на жаль, чи на щастя, не знаю. Українські правоохоронці розігнали і розібрали наметове містечко під стінами українського парламенту. Пройшло вже чимало часу, насправді. Чому українці не вийшли на площі міст, чому не вийшли на Майдан Незалежності? Ну, значить, дійсно, я погоджуюсь з тезою з приводу щастя та нещастя. Чому? Просто в мене, напевно, своє бачення цієї тези. Нещастя в самому розгоні і розборі. Адже революція гідності, вона не для того була, аби були розгони мирних протестувальників і розбори їхніх наметів. Звісно, революція гідності ширше для чого була, але ми беремо цей контекст. В цьому нещастя. Нещастя в тому, що комусь здавалося, що цей мирний протест нічого не дає, а нещастя саме в розгоні. Щастя в тому, що все ж більше людей, більше партій та рухів побачили насправді ту ганьбу, про яку протестувальники казали від самого початку, 17 жовтня, коли ці намети встановили, 17 жовтня 17-го року. Про це свідчить кількість засуджуючих заяв від, в тому числі, партій та рухів, які не підтримували сам формат протесту і його учасників. Зокрема, це об'єднані праві, які засудили розгін, це правий сектор, національний корпус, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це добровольчий рух ОУН Миколи Коханівського, який так само засудив. Тобто, засудження дій правоохоронців не тільки в фізичному, а й в моральному аспекті – це добре. Тому що давно говорилося, що реформа поліції, про яку намагалися кричати з усіх усюд і казати, що вона вдалася, вона насправді не вдалася. Адже оцей диявол, він криється в деталях. Оця от переатестація, вона, власне, і угробила поліцейську реформу. 80% кадрів, скажімо, в полку поліції особливого призначення, який розганяв, залишилися з часів Беркуту. Це перетестований Беркут. Ну, про яку ж тоді реформу ми можемо говорити? Якщо у цих людей в голові реваншизм за Майдан, за революцію, вони в голові, вони не переварюють сам факт протесту. Вони пам'ятають, що вони тоді програли. І вони мріють про реванш. Та це нова поліція? Чи це реваншисти? Чому все ж після розгону протесту ми не побачили обурення народу, люди не вийшли на Майдан, як це було свого часу? Тут спрацьовує одразу два фактори. Перший фактор – це наша національно-визвольна війна на сході України. Взагалі по всій Україні. Давайте не локалізувати війну. Війна в кожному місті, мирних міст не існує. От в Україні їх немає. Це перший фактор. Люди... І вже з одного боку психологічно виснажені. Війна йде вже більш ніж епізод Другої світової, так звана Велика Отечественна. Наша війна вже йде довше днів. Так звана тут ключове слово. Так звана, я ж кажу. Епізод Другої світової на теренах колишнього Радянського Союзу, якщо хочете так. Так. Це виснаження моральне, це ця розгубленість, в тому числі від політики наших можновладців в цьому питанні, що ніхто не розуміє, буде кінець війни, виграємо ми його, заморозимо ми конфлікт, народ не розуміє. І ця виснаженість плюс нерозуміння дає апатію. Тут вже починає діяти, так би мовити, власний інтерес. Мені треба вижити. Не дергаться, а закусіть у діла і вижить.
Тобто ви оцінюєте настрої серед протестної, в тому числі, тусовки і в суспільстві загалом, як апатичні? Протестна тусовка, от повірте мені, протестна тусовка готується до, скажімо так, відповіді. Я не знаю, в якому вона буде форматі. Але я знаю про те, що ведуться консультації між політичними силами, між рухами, між громадськими організаціями про відповідь. Це найбільш цікаво, да, в цій про відповідь, ситуації. Адже, в якому форматі? Дивіться, паралельно з цим в соцмережах ветерани війни нашої, так, вони запустили певний флешмоб. Тобто вони викладають фотографію з фронту, на якій текстом написано «Я ветеран війни, мене не поставити на коліна». Тобто детонатор такий десь був, але він спрацював на певні категорії. Він спрацював на, ну є таке слово, жаргонізм такий, на двіживателі, у яких так звана мітингуюча кістка, які готові змести завжди. І от найнебезпечніше для влади, воно спрацювало на певний сегмент ветеранів. Вчора тернополянин, ветеран нашої війни, здав голові ОДА Барні свою нагороду від президента України. Же він назвав Порошенка антинародним президентом. Ну це вчинок. Це вчинок осмислений людини, яка захищала державу. Ну, побачимо, як буде воно розвиватися. Я впевнений у відповіді, але це буде відповідь найактивніших верст населення і найзліших. Ті, які просто вже не можуть терпіти. А от більшість населення так, вона терпить і працює на себе. Виживає. Я пам'ятаю вашу заяву, яку можна навіть криком назвати, власне, на наступний день після розгону. Я знаю, що ви були там, що ви приїхали рано вранці, ось, і писали про те, що значна частина, в тому числі ваших побратимів та друзів, цікаво, що ви ділите завжди в Фейсбуці друзів та побратимів, що вони не приїхали. Про що це свідчить? Невже немає однорідності в усвідомленні власної відповідальності? Друзів та побратимів я завжди ділю за принципом. Друзів я знаю особисто. А побратим – це людина, яка живе в будь-якому куточку світу, яка думає приблизно так, як я. Це от тому розділ. Це гарно. Да. Друге, от, що ви сказали з приводу, чому не приїхали. Почнемо з такого, ну, скажімо так, трагікомічно, це погодні умови на той момент, що дуже багато людей не змогло доїхати банально. Це дійсно так. Мені писали в коментарях, я не можу, маршрутки не ходять, тролейбуси не ходять, нічого не ходить, трамваї не ходять. Я пішки прийшов. І там заяві це є, що я йшов пішки. Злий режим Порошенка змовився з синоптиками, проконсультувався. Це не я жартую, так, але... Це не так, але... Нічого виключати не можна. Скажімо так, і в той день... 1 березня, коли була перша спроба, і підганяли трактори з крюками, і все. І 3-го, ну 3-го взагалі, там спрацював і фактор часу. 7 ранку. Ну, звичайно. Да. Люди відкрили очі, зайшли, скажімо, в Фейсбук і сказали все, що вони думали, але вже було пізно. Просто ти вже нікуди не добіжиш. Урядовий квартал весь очеплено, ну, і все. Ті, скільки там, більше 100 людей, які на той момент знаходилися всередині табору, вони дійсно були, скажімо так, відрізані від допомоги будь-якої. Так, я психанув. Але більше я психанув на інших. На тих, хто, от завтра можна почитати їх, післязавтра можна, через рік їх можна буде почитати. Тобто люди, які пишуть там, Не знаю, що там режим Порошенка вбиває українців. Наприклад, я теоретично погодився з цим. Питаєш в людини, то ти як? Ти пропонуєш якийсь механізм боротьби з цим антинародним режимом? Хоп, і він тебе ще й забанить. Угу. Оці диванні крикуни, вони мене бісять більше всіх. От вони роздражають. Твіттер весь завалений. Довго будемо терпіти. Я пишу, так виходьте, йоханий бабай. Ніхто не виходить. Оце крики, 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 лайків, репостів позбирати, у мене таке враження. І щоб до тебе хтось там підписався, якийсь фоловер чи десь. Так не робиться. Я вважаю, що для ефективності, чи то пак боротьби відкритої, чи боротьби в більш законному полі, потрібен механізм, стратегія і тактика. Якщо цього немає, це просто банальний крик в порожнечу, який
з одного боку, аж шкода людину стає. Стоїть, таке враження, що посеред Майдану і кричить в нікуди. Треба думати, треба кооперуватися, треба об'єднуватися, треба шукати, дискутувати. Дуже багато всього треба робити, а от ключове, що дуже багато хто з цих диванних робити нічого не хоче. Він чекає месію, який їх виведе і кудись поведе. Куди, вони самі не знають. Очевидно, що динаміка та градус напруги цих процесів зростатиме. Динаміка точно напередодні президентських та парламентських виборів. Власне, в Фейсбуці і в Твіттері це дійсно виглядає достатньо гучно, і протест виглядав достатньо гучно. Проте я ось подивився дані соціологічних опитувань Центру Разумкова, демократичних ініціатив та Софії. За їхніми підсумками, РНС, Рух нових сил, має від 2 до 3 відсотків станом на сьогодні. Чим пояснюється такий низький рейтинг? На мій погляд, Рух нових сил дуже цікавий з політологічної, політтехнологічної точки зору, партійний проект, чи то рух, чи не знаю, значить, утворення, назвемо це так. Значить, чому? З одного боку, для людини, яка хоч трошки розбирається десь в якихось політичних механізмах, це типова партія вождистського типу. Тобто є дійсно харизматичний, дійсно двічі президент, дійсно людина, яка знає багато мов, дійсно потужний політик і оратор, що колосально завжди було важливо в українському політикумі, щоб ти вмів говорити. Дуже часто навіть більш важливо, ніж інші якості. Так, але от якщо брати цей комплекс, да, це Саакашвілі. Він може комусь не подобатись. Він може комусь подобатись. Але от тут такий парадокс склався. З одного боку, його врешті вичавила влада з країни. З порушенням прав людини, не громадянина, бо він апатрід на той час був. Саме людини. Оце за волосся, оце мішок на голову, оце кавказська пленниця. Ну, що це таке? Чому кавказська буквально? Так, але ну, це дійсно виглядало ницо з боку влади. Ницо. Я підкреслю. Значить, його-то нема, а ви самі сказали, протестний рух буде наростати. Але влада чому такі низькі рейтинги? Рейтинги, тому що, повертаючись знову до ваших слів, самі сказали, що да, в соцмережах, оце ключове. Все ж таки, на сьогоднішній день, от якщо в Росії йде нерівний двобій між телевізором і холодильником, то в Україні йде нерівний двобій між телебаченням і інтернетом. Але пан Саакашвілі був присутній регулярно на ЗІКу, на NewsOne і на інших поважних місцях. Ну, для когось канал NewsOne далеко не поважний. Почнемо з цього. Для більшості. Да. Канал ЗІК через історію з Димінським теж став таким, і там інколи теж бувають якісь такі моменти, які... А вас не дивує поява Саакашвілі саме на цих каналах? Ні. Чому? Тому що у нас там є там, скільки, 5-6 китів, да? Які давно мають сталу аудиторію, конкретну ефірну сітку. Сталих власників. Сталих і багаторічних, і багатодесятирічних власників. А таким каналам, які до того ж одразу ж собі взяли інформаційний тільки напрямок, там новинно-інформаційний напрямок, такий як NewsOne, там ZIK, там навіть 112-й туди ж. Значить, для них важливо було все ж інформприводи робити. А Саакашвілі, як я повертаюсь, кажу, все ж таки, він сам по собі інформпривід. І він істотно, принаймні на час своєї появи в ефірі, піднімав рейтинг. Ну, це поза всяким сумнівом. Поза всяким сумнівом. Але той, от ті 5-6 китів, да, вони ж його не показували. А 5-6 китів – це 80% телеаудиторії. Зрозуміло. А, власне, ще один цікавий аспект, який хотілося би проговорити. І за нашими джерелами, і згідно заяви українського журналіста Віталія Портнікова, дядько Саакашвілі Тимур Аласані є полковником КДБ. Це могло якось вплинути на діяльність і досягнення Саакашвілі, і на його зв'язки? Ні.
Бо Саакашвілі доросла людина, це по-перше, якому 50 років, от, минулоріч виповнилося, здається, 50 років. І повертаючись до там його вже власних регалій. Ну, давайте Забродського тоді розберемо. Командувача сили. Багато є кого розібрати. Давайте, він закінчив в Росії інститут Забродський. Ми тут займаємося цим. Так, Забродський. Він ж закінчив російський інститут військовий. Значить, він офіцер, отримав в Росії офіцерське звання, так? Так і при чому тут це? У нас до 96-го року Конституції не було. Так? Значить, не було Збройних сил, Служби безпеки і так далі. Тому, бо вони не були прописані в Конституції. Тому я вважаю це неправильною ревізією в контексті, от якщо після 96-го ти десь там в Росії був, маючи ж тут Конституцію, то це більш це. А тут ще й дядько, навіть там не батько, не брат, а дядько. От у мене є дядько, от у мене дійсно є дядько, я його не бачив з 1989 року. Ну, я не знаю, чим він займається, де він живе, у мене немає його номеру телефону. Так же, ми можемо там дізнатися, що там за джерелами Портнікова, значить, дядько в КДБ, да? Був, ну, бо КДБ вже нема. Але ми не можемо знати, чи є у них зв'язок. Колишніх кадебістів, як відомо, не існує. Вам це добре відомо. Скажімо так, це прислів'я, мені добре відомо. Ну, звичайно, так. Да. Ну, це прислів'я мені добре відомо, але от, ну, якби я працював в тих органах, так, то я б міг би сказати так чи це не так. А коли, ну, прислів'я... Це гіпотетично. Так? Ну так, гіпотетично, я знаю це прислів'я. Просто ми не знаємо навіть рівень їх зв'язків. Ми ж знаємо інформацію Віталія Портнікова. А спілкуються вони, зустрічаються вони, ми ж цього не знаємо. Не знаємо. Для того, щоб от цей блок, скажімо, закрити, давайте. Інший активний учасник, лідер, можна сказати, протестного руху Валентин Наливайченко сам опублікував відносно нещодавно документи, згідно якими він є випускником Академії зовнішньої розвідки імені Андропова і знаходиться з 94-го році у відрядженні в Україні за цими документами. Вони в публічному просторі, я не знаю, чи ви їх бачили. І, власне, як ви це прокоментуєте? Те, що в Вікіпедії, так, давно було написано з приводу, значить, навчання Валентина Наливайченка в Академії зовнішньої розвідки імені Андропова там і так далі, то, наскільки мені відомо, знову ж таки, там здається, це в відкритих джерелах Вікіпедії є, що він не закінчив. Не закінчив. Не закінчив. Да. Ви сказали випускником. Це принципова різниця. Людина не закінчила. Тобто він не є, на відміну від Забродського, він не є випускником. Повертаючись знову ж таки до того, що я вже казав, до 1996 року у нас не було Конституції. В Конституції не були прописані Збройні сили, Служба безпеки і так далі. Не було. Таким чином, це таке, можна сказати, є таке слово російськомовне, да? Безвремен'є. Оце період безвремен'я, його дуже важко до 96 року. До 96 року. Я вам скажу. Я просто хочу показати, сама Служба безпеки України. Коли вона це опублікувала? Якщо можна. Це 2014 рік, мені здається. Зараз я подивлюся. Але тут вказано, що з 94 року він командірований, откомандірувати його в управління Служби безпеки України. Просто я хотів запитатися, чи це якось який це має, на вашу думку, вплив і значення в діяльності пана Наливайченка? Я думаю, що якщо публікація 2014 року. Так, да, це жовтень 2014. На той час, наскільки я пам'ятаю, Валентин Наливайченко вдруге очолював Службу безпеки, да, України. Значить, якщо він сам опублікував, це ж не Василь Сергійович Грицак публікував, так? На щастя, ні. Це публікував Валентин. Самостійно, так. Так. Якщо людина
Після Революції Гідності, я підкреслюю, в буремному 14-му році публікує подібні документи, значить, йому нема що приховувати, на мій погляд, якщо людина політик, тим більше. Ні, не так. Якщо людина тим більше силовик. Адже на той час він очолював Службу безпеки України. Він сам викладає документи у відкритий доступ. Ну, я вважаю це правильним вчинком, вчинком європейського політика, якому нема що приховувати. Наприклад, там багато хто, можливо, і досі откомандірован, але він це не публікує. У нас скільки? 25% парламенту, на мій погляд, откомандіровані. Це опозиційний блок, там, За життя і так далі. І ніхто про їх діяльність не говорить. У нас Новинський я сидить. Я з вами погоджуюсь. У нас Новинський сидить. У мене одне ще запитання. Враховуючи те, що це Москва і ці документи зберігалися в Москві, де він їх взяв? Я думаю, що на момент... Ну, це питання не до мене, я так гіпотетично можу сказати. Звичайно, так. Да. Я ж не він. Наскільки я пам'ятаю, то до 2015 року, чи він ще діє, ні? Не підкажете, це договір про співробітництво. Наскільки я пригадую, він не зупинений. От, власне, моя відповідь. Тобто... Він не був зупинений, можна було запросити їх, ці документи. І ті могли надати в рамках. Це така моя чисто логіка, я намагаюся її знайти. І от я, власне, висуваю таку гіпотезу. Так, я вас почую. Ваша думка насправді тут цікава з цього приводу, оскільки ви є одним з ключових спікерів протестної активності як такої. Власне, в нас не так багато часу лишається, буквально кілька хвилин. На сам кінець хотілося би почути вашу оцінку цієї розстановки сил в політичній площині напередодні парламентських виборів, вже з президентськими. Ми поки знаємо почекаємо, добре, да? Вашу думку, і воно варто дійсно почекати. Що змінилося за ці 4 з лишнім роки? Давайте спробуємо там швиденько, да, регламент. Да. Значить, на мій погляд, якщо брати чисто так глибоко, змінилися дві речі в електоральному полі. От та розстановка, яку ми бачимо в парламенті на сьогодні. Тобто Народний фронт залишився без електорату. Народний фронт по списках взяв найбільше тоді в відсотковому відношенні. Так, так? Тепер у нього там відсоток півтора, так? По всіх там сміливих і несміливих опитуваннях. Куди подівся електорат Народного фронту? Оце питання цікаве. Значить, на мій погляд, частина і при тому солідна частина електорату Народного фронту перейшла до оцих об'єднаної опозиції, яка, власне, протестувала під парламентом. Це там і Рух нових сил, і Справедливість Наливайченка, і Хвиля Чумака, і Демальянс, там, і Самопоміч та сама, там, і Рух визволення новостворений. От туди частина пішла. Значить, частина пішла до об'єднаних правих. Це правий сектор, Національний корпус, Свобода. Значить, це раз. Друге, дуже цікава гра між банковою і небанковою, точніше, між банковою і банковою в контексті ОПОБлоку і За життя. Різні клани банкової підтримують тих і тих. Тобто, які там, клани? Ну, ми ж розуміємо, що Бойко і Льовочкін, вони дуже сильно так наближені до того істеблішменту, типу Ложкіна. Да? Вони десь там, значить, всі варяться. Там. Плюс Фірташ, який все ж має якісь там відношення до Порошенка, там туди-сюди. А За життя це така собі альтернатива, щоб маргіналізувати ОПОБлок. Вони будуть витягати. Власне, вони використали За життя дуже чудово по протестам проти Гонтарєвої. Тобто вони звалили протест проти Гонтарєвої за рахунок Рабіновича і Мураєва. Молодці. Тобто, і тут буде цікава, власне, їх боротьба. На мій погляд, ще дуже цікаво зараз подивитися, що буде Ляшко робити з Рінатом Леонідовичем, як вони підуть
спільно там, чи з'являться люди Ріната Леонідовича в новому списку. Кажуть, що Віктор Андрійович активно проводить час в офісі радикальної партії. Ну, Віктор Андрійовича Рінат Леонідович ночував в часи, коли Віктор Андрійович президентом був. Як значить. Цікаво, ми вас, значить, запросимо ще раз найближчим часом і конкретно. Ну, і ми пам'ятаємо, хто після Віктора Андрійовича президентом став. Значить, власне кажучи, при тому, що я... І коли... прем'єр-міністром, я хочу нагадати. Так, я хочу теж нагадати, коли стояв Майдан, навіть який Віктор Андрійович наказав не показувати по телебаченню проти призначення Віктора Федоровича. Ну, потім 4 ранку, значить, так. І залишається у нас хто? В принципі, от я ж кажу, нові сили по-любому зайдуть. Угу. Я вважаю, що, ну, хай це прозвучить трошки банально, так наостанок, але є прислів'я таке, українці об'єднуються перед розстрілом. Да. На сьогоднішній день, от і для... Націонал-демократичної опозиції, такої, як от, та, що проводила, да, протест, так, і для націоналістичної опозиції, важливий фактор об'єднання. Я вважаю, ну, я не ментор, я там не лікуан'ю, там ніхто, але, ну, якщо хочете досягати якоїсь мети, потрібно працювати, напрацьовувати механізми, шукати дотичні, і всі декларують про зміну системи. Я теж вважаю це ключовим питанням, що зміна системи державного управління – це ключове питання. Працюйте. І якщо і ті сформують спільні списки, я впевнений, що продавимо такі зміну виборчого законодавства, і мажоритарки більше не буде. І Літвін з глибокого поліського села не буде купувати свій Житомирський області округ 50 літ підряд. Значить, і Ляшко той самий не буде на Чернігівщині вже 10 років підряд купувати округ. Тобто підуть списком відкритим. З механізмом відкликання депутатів, угу. Значить, зі знятою недоторканністю, зі спільними ідеями. І тоді можна буде побачити системні зміни, не декоративні, як зараз, угу. Бо система то залишилася старою. Кучмізм взяв реванш у сім'ї. Угу. Значить, не декларативні мають бути зміни, а системні. Тож я раджу всім учасникам політичного процесу, нормальним. Ненормальним я бажаю забуття як найскоріше, а нормальним бажаю об'єднання, пошуку дотичних і роботи, роботи і роботи. Тому що держава, перш за все, це механізм, який потребує постійного обслуговування, щоб він не заіржавів і не перетворився на те, що ми маємо зараз. На конструктив налаштований Назар Приходько. Я дякую за цікаву і змістовну бесіду. Ми обов'язково запросимо вас вже ближче до, скажімо, самих виборів і згадаємо аспекти, які не встигли проговорити сьогодні. Нам вдалося, я нагадаю, хто забув, в 14-15 роках зберегти українську державу. Вочевидь, це питання є одним з ключових і сьогодні. До критичного мислення ми традиційно закликаємо наших глядачів. Це був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло в вашій оселі. На все добре. Тримайтеся.